Про розкішне майно колишнього скандально відомого одеського воєнкома на прізвище Борисов. А тепер маємо змогу ще й побачити це все на власні очі, бо слідчі Державного бюро розслідувань провели обшуки в приміщеннях іспанської розкішної нерухомості Борисова. А це придбані на ім'я своєї матері будинок вартістю більше 4 мільйонів євро загальною площею 857 квадратних метрів на земельній ділянці площею 1530 квадратних метрів. А ще так само у лютому 23-го року він придбав разом зі своєю дружиною офісне приміщення в Іспанії понад 500 тисяч євро загальною площею 223 квадратних метрів. І на підставі усіх зібраних доказів і запиту Державного бюро розслідувань компетентним органом Королівства Іспанії було накладено арешт на все це добро, на вілу і на офісне приміщення. І серед раніше арештованого майна Борисова, ще там, значить, дивіться, там земельні ділянки загальною площею 2 гектари в Одеській області, два будинки в Одесі загальною площею більше 420 квадратних метрів, домоволодіння в Одесі площею 78,5 гектарів, дві квартири, одна третина квартири в Одесі, автомобіль Toyota Land Cruiser 23-го року випуску, автомобіль Mercedes-Benz G63 AMG 22-го року випуску, автомобіль Mercedes-Benz EQV 22-го року випуску, автомобіль Mercedes-Benz GLE 421-го року випуску. Це все Борисова. Слухайте далі. Автомобіль Porsche Macan GTS 2016-го року випуску, автомобіль Audi A6 99-го року випуску, і там ще інше. Розжилась голота коло болота. Колишнього військового підозрюють у набутті особою, уповноваженою на виконання функції держави, активів, вартість яких більш ніж 6500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян перевищує її законні доходи. У нез'явленні вчасно на службу без поважних причин військовослужбовцям, вчинені в умовах воєнного стану, вчинені кримінального правопорушення. В організації легалізації коштів, одержаних злочинним шляхом. У перевищенні наданих йому службових повноважень та надання незаконних вказівок підлеглим співробітникам щодо необхідності позитивного розв'язання питання про уникнення від призову до лав Збройних сил України визначеним ним особам за грошову винагороду. В ухиленні військовослужбовця віднесення обов'язків військової служби шляхом обману, вчинений в умовах воєнного стану. Санкції статей передбачають обмеження волі до 12 років позбавлення волі.